Ну то окей. Я вам кажу, що ви вже запустили себе так це. Котра це година? Котра це година 19.30. Сьогодні четвер. Стандартний час виходу у Вагабун до Йоду. Правда, з невеличкою трошки затримкою, але були причини. Причина дуже проста. Такий дощ з Новою Франківською, що перейти вулицю було неможливо. Сьогодні в гостях в мене давній мій близький приятель. Я не побоюсь цього слова, я думаю, що Павло це підтвердить. Ми дуже добре в давніх відносинах. Я зараз, коли об'явлю, хто в нас вже його бачите, багато вас пізнали, я його в якому порядку, дуже багато здивуюся. У нас в гостях вчений, історик, археолог, кандидат історичних наук, поет, музикант Павло Нечитайло. Привіт, Паша. Вітання Олежу Івановичу і всім, хто нас дивиться. І ще просила наша спільна знайома Юля додати, що ще редактор у «Донбас Радіо». А, я забув дійсно, що причину, по якій він приїхав. Юля, вибачає. І програмний редактор «Донбас Радіо», людина, яка вибудувала цього року програмну концепцію і всі ефіри, що ви зараз слухаєте в підкастах, це, в принципі, ідея Павла. От, і Павло вчора, позавчора приїхав для того, щоб познайомитися і завтра в програм. Ну, тобто різносторонній подільський. Як це назвали, що Мондолізус? Він каже, що він все міг. Леонардо да Вінчі. Подільський Леонардо да Вінчі. Слухай, до речі, ти так, як я собі багато коли тебе читав, і тексти, допустимо, і в музиці, ти декларуєш свою подільщину, я би так назвав. Ну так, да, оскільки глибоко вона в моєму серці, моя подільська земля, і це пов'язано з багатьма речами. Це дійсно такі фундаментальні речі, які нас формують, тримають і сидять на глибокому рівні, як ваша Гуцулія, так і моє Поділля. Ну, клас, а чим відрізняється Поділля від Галичини, від Гуцулії? Ну, тим, що найкраще, звісно, традиційна культура зберігається в горбах. А ми, у нас є теж маленькі горбочки. У нас все краще збереглось в порівнянні зі степом українським, скажімо, з лісостепом. У нас є свої гори невеличкі, томтри, маленькі нагорді гори. Тому можна сказати, що ми десь посередині між, там, скажімо, якоюсь такою вже суперлісостеповою Україною, рівниною і Карпатами. Дорозі на небо. Ну так. Одночора з тобою піввечора проговорили, ми зачепили цю тему. Я би сьогодні хотів, до речі, якраз продовжити розвинути, бо мені дуже стало цікаво, я це ніколи так особливо не вникав, багато людей не вникають цю штуку. Ми говорили з тобою про археологію, про твою, в принципі, основну професію. Скажи, а з тобою хоч брав хоч один інтерв'ю за все твоє життя? Ти ж музикант, багато інтерв'ю давав, ти відомий музикант на тему археології буквально. Тільки от останні, це не були, скажімо, розлоги інтерв'ю такі великі, як з вами, це були невеликі сюжети, які стосувалися відкриттів точкових, там, де ми могли попрацювати з журналістами. До прикладу, минулого року знімали свої сюжети ICTV, 1+1 приїжджали і знімали нашу роботу в полоному, ми досліджували там підземні комунікації 18 століття. І такі от точкові репортажі були, якось розлогове інтерв'ю. От давай поговоримо. Цікаво, що дійсно ти більше ще думаєш, що це буде цікаво тільки для мене, для батьків, хто знає тебе просто для музиканта. Думаєш, що здоровенний відсоток взагалі не знав, що ти займаєшся археологією. Тільки знають близькі якісь, які за тобою слідкують. Оскільки в цьому порядку археолог, історик, поет, музикант, радійщик, як би ти вибудував по мірі важливості от, свої? От? Ну, все почалось, вчора був День батька, і все почалось з батька, оскільки він мене закінчував Одеський університет, він був фаховим істориком, але вчителем історії, більше він викладав це в середніх і в середніх спеціальних школах. Ну і він любив археологію, в нього було багато археологів, і він разом з ними їздив в
в експедиції і привів цю любов мені до археології. Хоча десь до другого курсу інституту я вважав, що я буду істориком і архівним вченим працювати з документами, посадку з писемними джерелами працювати. Але десь на другому курсі я зрозумів, що мені стало дуже нудно. Я спробував посидіти в архіві. Я перепрофілювався на археологічну тематику, почав займатися скелями, печерами в історичному контексті у зв'язку з християнством. І з того все почало танцювати аж до сьогодні. Тобто десь я зробив свій вибір, мабуть, на курсі другому, це 97-й рік. І як попередньо звати? Історик, музикант, поет, археолог, релігійник чи, наприклад, поет-музикант? Як би ти це назвав? Ну, можна... Так з'їхав, боючись обрати на користь своїх і послуг. Можна, скажімо, це все залежить від, ну, від моменту, да, від того, кому дається там розповідь чи інтерв'ю. От, то, що часто я стараюсь не змішувати ці речі. І от, наприклад, цього року нас там запрошували в деякі міста, які сказали, хлопці, от зробіть археологічну роботу, а ми ще знаємо, що ви поговорили там щось співаєте, може ще заспіваєте. Але я стараюсь не змішувати ці речі, мені важко перемкнути тумблер і настроїтись на такі штуки. От, наприклад, минулого разу, коли я виступав тут в Вагабунду, дякуючи розвитку, то я місяць готувався, і це було, ну, абсолютно, тобто, занурення в таку постать, бо воно потребує якихось ментальних зусиль і такі от штуки. Тому в мене не виходить так, скажімо, змішувати ці речі. Тому все залежить від ситуації, але, мабуть, вибір в сторону музики теж стався десь в ті часи, а може ще й трошки раніше, в школі, коли багато моїх друзів почали музикувати. І я почав пробувати писати якісь власні пісеньки, так боязко їх показувати друзям, які були для мене більш авторитетними. І так по чуть-чуть, здобуваючи якісь схвалення колег, продовжував це музикування і продовжування пісень там до сьогодні. Ну, а ти ж не тільки музикант, ти й добрий поет, але виставили декілька сутів. Дякую за... Дякую за... Я не розбираюся, може мені подобається, я вважаю, що ти досить добрий поет. Можна було б, мабуть, старатись розвиватися і в цьому напрямку, але окрім того, що можна писати якісь добрі чи посередні там вершовані тексти, ще треба бути дуже добрим піарником. А мені не хотілося в цю боротьбу і в цю конкуренцію лізти. От, тобто, ну, ми ж розуміємо, що кожен поет, він шоумен. Якби, і вони їздять зі своїми книжками, беруть участь у літературних фестивалях. Це процес, це перекладацька діяльність. Але не було амбіцій. Це все окрема тусовка, так. Окрема цех ремесло і так далі. Так, можна говорити? Так. І абсолютно окремий від діяльності, який потребує купу часу. Mm-hmm. Тому я зупинився на тому, що я просто, ну, пишу тексти для пісень. Я пісняр. Mm-hmm. Я не лізу в ту штуку поетичну, не маю таких амбіцій. Як ти пишеш тексти? І часто це відбувається просто концентрація, скажімо, якийсь невловимий сюжет, якась зачіпочка, навіть два слова, і з нього виникає ціле полотно. Можна сказати, що я частково прихильник тієї теорії, що десь тексти вже існують в якійсь ноосфері, і просто ти вчитуєш і записуєш. Можливо, і так воно працює. Іноді над якоюсь ідеєю доводиться працювати, черкати. У мене є багато зошитів, я люблю зошити. Зараз записував, коли з'явились мобільні, смс-ками і розсилав знайомим, щоб не забути. Або в нотатках зберігав. І десь там у мене в Word-і вони розкидані, може колись це все збереться, там, бо збірка була десь під 30-річчя. Може, якщо Бог дасть, там під якийсь ювілей я собі придумаю і видати ще якусь збірку. Нафіга, що потім на похорон нести на подушці, для чого? Зафіксувати якийсь етап, скажімо, для себе, такий мати такий фан. Чи навіть це не може не бути, скажімо, фізичний носій, просто там якась інтернет-презентація десь, щоб воно повисіло хоч кілька рочків. А до яких іпостасей своїх ти відносишся найбільш болісно, найбільш шлюбливо? Де тебе можна
найбільш зачепити, скажімо. Ну, умовно кажучи, розумієш, сказати, ти херовий поет, а ти скажеш, да, я херовий поет, я поет пісень, наприклад. Да? Ти там херовий музикант, там, да, ви можете сказати, що я херовий музикант, тому що я граю на гітарі, я не напилюю, може бути. Чому тебе може зачепити найбільше? Найбільше, якщо можливо, дивлячись, хто говорить, це завжди він залежить, наскільки ця людина заглиблена в те, що я роблю, і наскільки вона розуміє, і наскільки вона може підчепити. Бо якщо це якесь поверхневе судження, воно мене не чіпляє, особливо, якщо це ж якесь анонімне судження в інтернеті. Mm-hmm. А якщо якийсь колега, ще й старша людина, якою поважаю, скаже мені такі речі, я задумуюсь. І, але якщо це будуть реально такі точкові штуки, от серед таких людей ви можете так сказати. Є в мене ще такий вчитель, можу сказати, що то вчитель ви теж знаєте, Анатолій Михайлович Секретарьов. Ну це ваш культ на події особистості. Він може реально дати критику таку цілу по ділу, бо він є в матеріалі там заглиблений, а коли поверхнево, ну то. Так, так само і з, там, з археологією, і з наукою, і з музикою. Все це працює. І то, хто говорить, як. Ти професіоніст, ти вилизуєш тексти, черкаєш його, шукаєш слово. Чи от був і пусть ти так ледве встиг за ним записати, хоп, навіть не повертаєшся, дивишся, він вже живе. Як тебе це? Ні, я вичитую обов'язково. Вичитуєш обов'язково? Я стараюсь, щоб ну, в мене високий самокритичний поріг. От, і я стараюся, щоб там не було банальних рим, банальних сюжетів, щоб там обов'язково була цікава ритмічна структура тексту, не банальна ця ритмізація. От, і щоб це було ясно, що не виглядало як якісь ну, подражання, косплей якихось вже відомих людей, українських поетів, які мають свій стиль. Тому якось десь отака, от, ну, якщо цей текст приходить, ну, засади роботи з ним. Юля, твій критик, твоя дружина? Я. Яна, вибач. Юля наша дитина. Ми сьогодні зняли. Яна найбільший критик. Вона дуже суворий критик, і вона може вщент розкритикувати, і може навіть. Ну, коли я вже багато вже так вклав емоційно там в щось, в якусь ідею, там її пропоную, вона може просто не залишити каменя на камені. Я погоджуюсь. І по ділу. Так, да, по ділу. Бо от вона може в список тих критиків, які реально ну, чіпляють. Бо ну, бо вона добре не знає. А чи вона тебе зачепила? Як ви знайшлися? От однозначно. Я скоро дзвоню. Красива дівчина, дуже цікава вокалістка, дуже цікава, мала свій власний матеріал, коли вона була ще без тебе. Я тоді вже привітаю її, мені дуже вона подобалася, як артистка, скажімо, ну, вона, і так вона, як жінка красива. Чим тебе вона зачепила? Ну, всім одразу. Якби, то, що і, я зараз сказав. Та, і перше знайомство було взагалі, ну, на, коли... Я навіть і не думав, що колись ця дівчинка стане моєю дружиною. От, оскільки мені тоді було років 20, а їй то взагалі 13. Це була перша зустріч на фестивалі «Срібна Петкова». І вона там взяла перше місце, приїхала з мамою. І я її бачив просто на сцені. Mm-hmm. Слухав ті пісні, потім передивлявся відео, і вони вже були на той час цікаві. От, було видно, що дівчина талант. А потім ми зустрілися через 7-8 років в Києві. Це була абсолютно інша зустріч. От, ну, Яна вже підросла. І я теж, якби, в мене не було ніяких навіть сподівань, типу таких, що щось там може вийти, я просто зрадів, що от дівчина виросла, співає зовсім інші пісні, цікаво те все. Запросив її, до речі, на програму на радіо. А потім мені мій хороший друг. Він каже, слухай, висіка дівчина, ти маєш докласти всіх зусиль, просто щоб у вас щось вийшло. Я ж бачу, що вона тобі подобається. Я такий думаю, ну так, да, дійсно, може варто спробувати. Ну і ніби виходить і виходить досі. Тобі я не пред'явлю це, коли ти прийдеш, тому що. Ото, виявляється, це Вова Галкін, типу, був мотиватором, а не ти сам, типу, зреагував. Ну, є привід, є причина, скажімо так. А як думаєш, за що вона тебе любить? Ну, не знаю. Це такі дуже інтимні речі.
треба її спитати, мабуть, я боюсь щось там. Скромний і хитрий. Зараз щось ляпну, воно залишиться потім, мабуть, в інтернеті. Подивиться її мама, моя мама, скаже, ну ти дурак, Паша, що ти там не говорив, Олег Іванович? А вони зараз дивляться? Ти казав, що? Може і дивляться. Мама в Фейсбуці так плотно сидить, все читає, і якщо я там протежений, я думаю, можливо, вона дивиться там. А, ну ти не казав, що сьогодні ні Юлі, ні мамі, а Юлі що ти казав? Юлія мені сестрі, чи... Що вони чіпилися? Це моя біда, насправді. Мені зараз потім пред'являють після програми, знову що я помиляюся. Я зараз малим і по-любому я не до того. Ну, малий би, щоб бачив мене Берсплату. Скільки вам вашого? Скоро буде 2 роки, 1 вересня. 1 вересня буде 2 роки. Як звати мене? Лука. Лука. І, до речі, ти якось дуже закрито тримаєш свою ситуацію. Так от. Ну, я ще з тих, знаєте, що не дозволяло фотографувати дітей. Там десь до 5 років там, і так далі. Чи до хрещення? Ну, він у нас хрещений, але це настільки інтимна історія, що типу, я не вважаю, що я маю вихвалятись типу, ну, своїм сином в соцмережах. Бо, по-перше, він не є моє якесь досягнення, скажімо. Я просто його сапорт на даний момент з мамою. Типу, і взагалі, я думаю, що якщо багатьох дітей спитати, чи хочете ви, щоб ви там висіли в інтернеті, в відкритому доступі, у Фейсбуках, і щоб вас лайкали дяді, які всі обговорювали, то багато дуже дітей скаже, ми такого не хочемо. То так. Через цей цикл таких причин, і навіть от нещодавно був день батька, я думаю, та йолки-палки, я же батько, мій класний син, я захочу фоточку цю в Фейсбук. І почали там всі ці сердечки слати, там сторіс, то все. А я дивлюсь і думаю, йо-моє, це купа незнайомих людей зараз дивляться на мову курку, типу, і я ж не знаю, там хтось. З якими думками, да, зрьомна штука насправді. І я подумав, ні. Хай ще це, захоче сам буде свої фоточки в Фейсбук слати, а я поки що так не буду подарувати сюди. Слухай, от ти свідомий того, що всі батьки дітях на своїх дітях дуріють, їх бачать найкращими, це зрозуміло. Це абсолютно природна емоція, починаючи з тваринної емоції, це зрозуміло, так? Але все-таки, ти, ну, коли у тебе, допустим, не було дітей, коли ти дивився, хтось там було діти, вони постійно, ні, думав, та понятно, кожен з вас буде за свого, і ти так само буде за свого. А чи ти, от, крім того, що він для тебе, він твій син, він набавав, але чи, крім того, він цікавий тебе? Ну, він дуже такий серйозний, всі відмічають, що в нього на дитячий погляд дуже пронизливий. А іноді він любив там дивитися прямо в очі людям, і багато людей відводили погляд, не могли витримати. Він як реально, так дивиться і трошки не посолює. Твій пацан не плаксивий? Чуть-чуть він, але такий. Ну, роки, в принципі. Так, тобто... Не більше, ніж для дитини. Ми любимо з ним співати караоке, наша остання, ну, така, одна зі свіжих таких музичних забав. Тих, що може прикольно розказати людям, там ми співаємо Джо Кокера, нашого улюбленого. О, прикольно. І Джо Кокера, і Бібі Кінга. У Бібі Кінга улюблений трек «Fearless Gun». Танцюємо, співаємо, він підспівує. Музичний? Так, дуже музичний. Тональний зразу. Якщо якась музика не подобається, він зразу показує пальчиком, що давай переключай. Типу, це галяк. І 2 роки кайфує від Джо Кокера, чи це дуже круто. Ну, це твій плей, зрозуміло, а в принципі, яку він музику реагує? Ну, він, я не знаю, що би він ставив сам. Ну, от, ти йому ставиш, що він каже ні? Явно, що важкий рок з гітарами не канає, репчик подобається, от, ну і всяка така музика, якесь мінімал з якимось гарним жіночим вокалом, щось таке прозоре, електронщина. Гармонійне, красиве. Фольктроніка якраз, так. Да. Він тоді танцює, так. Я раз малим, а ви, я знаю цю поясню малим, чи ви все-таки щось робите разом? На майбутнє, так? Зараз ми готуємо майже вже готовий альбом, повний запаски, і він буде такий дуже жіночий, там багато, майже всі пісні написала Яна. От, і я тільки так точково там долучусь. І це чисто от такий от, ну, такий дуже відвертий буде жіночий альбом. Народила сина і от поміняли її?
Ну так, да, я конкретно поміняв там дуже сильно, так, це помітно. І ну, скоро будете бачити, бо вже десь там з Божою допомогою, вже десь з серпня, я сподіваюся, трошечки підуть ті концерти. От і ми вже маємо пропозицію абсолютно неочікувану там з Чехії, можливо, Бог дасть дуже. Ну, у вас в Чехії там чи промот, ви дуже часто там були, їздили, ви ж в сторону навішували у Чехії. Так, поїздили, так. Тільки у нас було, ми підрахували з 2011 по 2015 13 концертів в Празі. З 2011, ну, в одній Празі. Да, це багато, це круто, так, да, це круто. У вас є типу агентстві чи ой, там було по-різному. З усіх сторін стукається, знаючи вас. Було по-різному, і нам дуже допомогли наші друзі, дует із Братислави Long Guitar. Ну от музикантам було б цікаво, як це працює там, скажімо, да? Ми робили перший тур в Чехії. Нас ніхто не знає абсолютно, це 2011 рік. Ми просто пишемо усі клуби, обладочну програму. От. І один клуб погоджується. Ти типу розіслав пробу, всі відреагували, а? Один клуб погоджується в Празі. Це старий клуб, Каштан, там він існує десь біля 20 років, пам'ятаю Вацлава Галова і всю там історію. От. Вони кажуть, так, окей, ми візьмемо вас, але вас ніхто не знає, ми поставимо вас як сапорт до одної відомої словацької групи, це теж дует. І ми з ними виступаємо, а вони виявились дуже класними, дует Long Guitar. І вони до нас просто, вони нас називали діти і віднеслись до нас реально отак, як тато і мама. Вони просто... Вони постарші? Так, вони на 10 років старше. Mm-hmm. І чомусь ми їм дуже сподобались, і вони відкатали з нами два тура, і ще вони нас засунули двічі на величезний словацький фестиваль «Погода». Відомий фестиваль, «Печканечка», так. Дуже крутий, бо у нас навіть в основному «Сігіт», але «Погода» один, можливо вийти. Це один з топових фестивалів в Європі, так, там і «Сігіт», так. Тому от ми потрапили в таку історію саме завдяки цьому словацькому гурту «Long Guitar», в нас пішла справа. Тобто ви були в турі з ними в саппорті? Так. Так, ми два тури разом відкатали, вони нам дуже допомогли. Ми все там відчували комплекс, що ми не могли їм адекватно віддячити, але вони сказали, що знаєте, нам не треба, щоб ви нам віддячили, бо свого часу нам допомогли старші люди так само, а ми допомагаємо вам. Дуже рідкий насправді випадок. Насправді, так що я думаю, що це фарт вам повезло, ну йдете. Це таке правильно дорога, куди приносить. Я таке хочу активне питання спитати, як би це сформулювати. Я знаю, що ти досить релігійний, скажімо так. Ну, ти декларуєш свою віру, замітно це. Тут, мабуть так. Це в тебе з дитинства, чи це стався якийсь перелом, і наскільки ти... Не питаю, як ти живеш з Богом, наскільки ти живеш з церквою, скажімо, у згоді, чи як ти от... Ну, я, на жаль, не скажу так, як кажуть, є прихожани, да, а є захожани. Я той захожанин, який там заходив кілька разів в церкву, оскільки в мене немає внутрішньої такої дисципліни, а правильний християнин має сповідатись, причащатися, це має бути схемною дисципліною. Так. Так. Бо коли ти заходиш там три рази в церкву, то ти не маєш, ну, не маєш права називатися ну, в повній мірі православним християнином, бо ти не є тілом церкви, ти не молишся разом, ти якби ну, трошки в стороні. Треба бути зі Христом, треба бути в тілі церкви, тоді можна декларувати свою приналежність. Але ясно, що я дуже велику симпатію до православної церкви, до східного християнства відчуваю. От, і це моя штука. Якби, і почалося це, мабуть, на зламі 90-х. Ви пам'ятаєте, що це було ну, на противагу якби, атеїстичному такому Радянському Союзі. Зубу просто спала ну, цієї такої езотерики, повернення до от на цій хвилі, це було на цій хвилі. Десь в 13 років я пішов в церкву, записався в церковний хор, ходив там і так далі. В церковну прихистку школу. Ну, це був процес, я старався. В сім'ї в тебе так побудовано, що ви всі от так оцерковані виходите в церкву? Чи кожен має право своє сім'я на те? Ну так, немає якогось такого ну, патріархальної такої традиції.
скажімо, немає цих вечірніх молитов, але я дуже сподіваюся, що з часом все це буде впроваджено і буде по хаті. Хто в хаті молить? Ти чи вона? У нас демократія. Трошечки. Бубен Лудріч сказав, що ти каблок. Получив бонус, це справа. Може. Тому що любий кабличник знає, що він типу окей-окей. У вас ви живете душа в душу. Розуміло, що конфлікти трапляються, але це не конфлікти, якщо ви кабуть. Так, то у вас просто ви живете душа в душу, тому що мило зараз народило, вам просто покаяти. Ну, можна так сказати, але й треба розуміти, що кожен шлюб – це робота. Це насамперед. Це насамперед. Це робота. Це робота. В творчості ви разом працюєте, хто там рулить? Ой, у нас були такі початки, що... Поцитися, да? Це був просто, це був витяг кошмар. Ми дуже тяжко сходилися. Своєрідна дівка, типу, да? Ну, це було там дуже своє розуміння прекрасно, якби, ну, навіть... Ну, були такі, що ми грали 30 секунд, і я просто вибігав на перекур, там були там трьохетажний мат, це було кошмар. Це були суперечки про аранжування, ага. Про шлях групи, про те, які ми інструменти вибираємо. Про все-все-все-все-все на світі. І дуже-дуже на високому емоційному градусі. От. Але з часом все послаблялось, там все монтувалось, і якийсь консенсус виходив, якісь композиції, аранжування, альбоми. Ну і все-таки, мабуть, за тобою лишилося, залишається в групі останнє слово чи ні? Ну ні. Це все якби ну консенсус, і треба ж сказати, що наш дует, от часто дуети вони які там, да, як Роксет, там дівчинка співає, угу. Там, а чоловік там плаче, ну, стоїть всьому здорову. От у нас величезна кількість музики, там і якраз от коробочки всі електронні, це я. Mm-hmm. От, вона від музики тіхнар, це mm-hmm. прикольна штука. От, а я більш таки каструбатий. Mm-hmm. От, я насправді більше з аналоговими інструментами. Mm-hmm. Мені от труба, баян, mm-hmm. на клавішах пограти. Я там можу якусь нестандартну гармонію чи ритмічний рисунок. А так, щоб там напрограмувати якийсь біток в семплері, це я не, це круто. Тобто, от в... Від, скажімо, блюзу та від рок-н-ролу, від фольклоріку все-таки це я потягнув за собою. Так можна сказати? Чи? Ну так, ми от коли починали, ми не знали, якби була ідея, що давай грати разом. От ми були музиканти, у нас є там проєкти, давай спробуємо щось разом, іначе, ну, може, піде. Так, це починалось просто з лукера, дерев'яної гітари, якихось дитячих інструментів. Супер, до дяті вийшло хороша ідея, так. І ми та були першопроходцями в цьому плані. От зараз тут цих дуетів там багато і в Україні в тому числі, які там з семплами, луперами обрасли і роблять свою музику, інтегрують якби свій шлях. А ми з нею переживали кілька повних змінів сетапу, повних змінів інструментів. Це були такі маленькі всередині революції, бо вона така людина, яка постійно хоче прогресу. А я більше консерватор. Я би сказав, то давай зупинимось, закарбуємо цей саунд, хай люди розслухають і так далі. Я ні, ми будемо прогресувати від вперед. От зараз ти їздив оце в тур з програмою своєю сольною. Оце цікаво, що ти зараз був, це поки я, допустим, воно була з малим сидить, паралельно все-таки. Скажи, о! Я забув, що цього хотів сказати. Яна артистка, вона на сцені. Любий артист, він все-таки екзибіціоніст. Він показує свою емоцію, вона красива артистка. Ти її ревнуєш, от, я скажу так брутально, до облизуючих очей мужиків в залі, які дивляться, торчать, скажімо. Так, я ревную. На її секс, який від неї йде, секс на артистку, а? Так, я ревную. Але вона разом з тим, в неї є суперздатність, вона може поставити такий блок, просто mm-hmm. непробувальний, що це просто відчувається навіть на сцені. Тобто вона, в неї немає еманації такої нижньої чакри на сцені, mm-hmm. як це буває. Mm-hmm. От. В неї десь все, це там така трошки вища вібрація, я не кажу там повністю там третє око, але десь вже на рівні грудей.
щось таке. Тобто в неї немає цього сексу такого, який буває у вокалістах, та? Там чуть-чуть отака. Але все одно ясно, що і це приваблює, це там інший стиль. І ясно, що я, так, да, я рибнину, по-любому. Давала приводи чи ні? Не знаю. Тобі стається, окей. Окей. Чоловік може розцінити як привід то, що приводом не є. 100%, однозначно. Да. Тобі ще, що рівної чоловіка, я думаю, що чоловік... Ну, бачиш, кажуть, що ревність – це від якогось комплексу неповноцінності. Я не сильно певний, що це так насправді. Бо ревність – це від любові і бажання не, ну, не ділитися цією любові ні з ким. Це зрозуміло чому, так, це ясно. У вас немає менеджменту, ні? Ні. Ти все робиш сам. Ну, ми теж наполовину, насправді, так. Бувало так, що ми просто перекидували ці зобов'язання, такі як там побудова туру, там, чи ще щось, якісь комунікації. Ну, тобто я не сама могла робити логістику? Так. По логістиці вона в певний час стала взагалі керувала. Вона розрулювала там речі, як куди у нас були. Сам найбільший тур був більше 35 днів ми були в турі. Це були всі турого. По Європі нормально, да. І вона прораховувала всі маршрути, ну, щоб найдешевші, бо ми їздили не машиною, а громадським транспортом. І тяжко, вона гарно вивчила всі ці пересадки там і так далі. Хто може комусь робити логістику по транспорту, хто їздить в тури не своїм бусом. І кому, типу, кому треба роуд-менеджер? Так. Хто назначає ціну в групі? Ви разом? Так, ми придумуємо ціну разом, виходячи з реалії. У вас немає стабільної ціни, а бачите по кожному, допустимо, по кожних кінцевого. Я так же, мабуть, так ви дивитеся, допустимо, на хто замовляєте. У вас на корпоративи, до речі, замовляють чи ні? У вас же класна музика, так? Так, замовляли на корпоративи, були, ну і різні були пропозиції, прикольні на корпоративах, і смішні якісь випадки були. Наприклад, смішні які були? Ну, для мене сам, ну, не то, що це був смішний для когось, але, скажімо, грали в Буковелі, от, грали з групою Sky, і це був дивний корпоратив, коли під сценою 15 айтішників, от, і, ну, така якась трошки зажата атмосферка. Ну, це дивна розвага ці корпоративи. Ну, так, знайомо. А кидали вас Петра чи ні? Та, є, до речі, одна людина, яка досі не розплатилась. От, і причому пережила терор в інтернеті. Ну, я взявся за людину так нормально, позвонив всім друзям, сказав, що рішайте щось зі своїм пацаном, там, і так далі. Може, зараз догонку ще? Ні, там невелика сума, і вже всі знають, що він винен. І до тепер їхали. Ви коли от, тур у вас така, що місячний тур, це реально дуже великий тур, такий тяжкий тур. Ви під час туру ви жили як півгодділоці, ви тільки двоє. І зі дня в день. Як ви себе стабілізуєте, щоб на змученості не зірватися, щоб вийти на концерту? Після, скажімо, 10-15 концертів вже не матимеш з собою якийсь такий цвик, що виходиш на сцену, а не годинно детектувати, тому що, блядь, достало вже це. Ну, ясно, що це все проходить, як тільки перші там, ти взяв вже, зіграв першу-другу пісню, і вже начебто далі воно якось само йде. От, але в цьому найдовшому турі були різні випадки. Були такі випадки, що ми спіймали якийсь вірус в Празі і їздили з вірусом. І кожен прохворів десь по 7-8 днів, причому це була дуже важка хвороба, така, що просто лежиш і все. Я навіть лежала в Бремені, це був бункер часів Другої світової війни, такий. Ну, комуна, скажімо так, вони там роблять концерти в тому бункері, на другому поверсі живуть, на першому концерті і фільми показують. От, і вона там лежала в цьому Бремені, нам треба було ще їхати в Нідерланди, і настрою вже не було просто ніякого. Ясно, що коли ти хворий такий,
От, а потім ще і я захворів. Найтяжче це в турі захворіти. Ну, да. Коли немає там власного буса, такого, коли тобі треба перебігати з хостелу на хостел. Але якось воно, треба перетерпіти, нічим не врятуєшся. Це не лікує, за це не виходиш, да, пускаєш. Да. Так, тільки абсолютно. А зразу після відіграли, знову на сцену. Ну, падаєш, а на сцені то відома штука, так. Зараз ж модна тема, всякі робити камбеки і так далі, вона насамперед ще комерційна. Немає ідеї тимчасово чи знову повернути про Павла Грамовського? У нас була спроба. Да, у вас була спроба, так. Да. З легкої руки нашого товариша Андрія Зоїна з фестивалю «Республіка». Він нас підбив в 16-му році, каже, хлопці, давайте повернетесь, поставимо вас на одну з головних сцен. Ну, у нього типа продюсерська пропозиція чисто. Да, так, да. Зробіть, а потім подивимося, як піде. Може, реально зараз. А тоді якраз і Дивна Суміш збиралась, там такі були движня по рівайвалам, начебто перспективи. І ми виступили такі, зробили кілька нових пісень, включились в цю гонку, але десь через півроку якби, ну, такої діяльності, там кількох концертів по Україні, стало зрозуміло, що це як ніби все спочатку. Тобто не живе воно вже? Так, все треба робити спочатку. Саме. Немає якоїсь там, скажімо, групи фанатів, там кістяку, який буде в кожному місті ходити з концертом на концерт, бо він пам'ятає про Павла Грамова, ну, якихось на фестивалю 2004-2009. Треба написати альбом, треба, щоб він вистрілив і так далі, щоб він туди. Так. І ми попробували, навіть був класний матеріал, і насправді наше звучання після ревайвалу цього мені найбільше подобається. І зараз на SoundCloud можна знайти про Павла Грамову зразка 16-18 року, і мені здається, що це саме той звук, дуже дорослий гітарний звук, який би я хотів, ну, от, в нашій гітарній музиці. Так. Але, на превеликий жаль, так обставини склались, що і хлопці до повної міри обламались, коли побачили, що немає, типу, що є, що треба вкладати більше. Понови, типу, та, і не були всі готові проходити цей шлях. От. І так, воно якось вийшло. Барабанщик там щось переїхав кудись. Ви добрих відносин залишилися, да, абсолютно, Павла Грамова залишилася. Да. Я ще не покидаю надії, що колись ми можемо ще щось пограти. Бо все в руках, всі живі, там, начебто така ситуація, що можна було. Фітіль, ваш басист, він зараз в Києві чи він Саша? Він в Кам'янці. Ми працюємо над археологією. А що, привіт, так. Він теж в археології? Так, так. Зараз, ну, там зусилля акумулюються, бо він ж класний дизайнер, і він малює нам наші стратиграфії, розрізи, плани розкопів, таблиці предметів. А, тобто він командує твої? Так. Супер. Ти поїздив по багатьох місцях, як кожен музикант, допустим, ти маєш, хоча з другого боку, знаєш, деколи буває так, що був бремені, що я дадю бремені, приїхали, відіграли, проночували, поїхали далі. Знаєш, так дуже часто буває. Але все одно ти якось маєш до себе якісь, відрізняєш міста за характером, якісь, скажімо, там, якісь, які для тебе, скажімо, Україна, якісь міста, не то, щоб образити решту міста, да? Але які тобі найбільше запам'ятали якимось своїм окремим характером, ти можна назвати? О, так, там ціла купа історій в кожному місті, і я дуже сильно відрізняю. Полтава має свою особливу душу. В нас там є друзі з групою Нероїд, і просто пройти з ними по Полтаві, відчути цей вайб, там шаленство, це по-своєму сумасшедші класні люди є в кожному місті. І пізнаєш, ясно, що місто через цих людей, через ці прив'язаності. Але іноді і місто буває настільки шикарне, що навіть ти там нікого не знаєш, а воно вже тебе впирає свою якусь таку характеру. По-своєму класні. Ми просто з 2010 по 2012 рік дуже багато їздили Україною. І завдяки, до речі, концертному менеджеру, відомому зараз як творець суперпроекту України Богдану Логоненку, він нас просто, ну, в кожну дірку засовував. Молодець.
цьому плані, то ми так побачили, зіграли і в Кременчузі, де ми ніколи без нього не побували, побували і в Придністрові, двічі були концерти в Тирасполі, і в якихось хабах, в якихось там просто таких хіповських місцях, в Кишиневі. От. Тому з кожним містом пов'язана якась цікава історія. І якихось таких міст без історії, якихось сірих, не можна назвати, мабуть. Бо скрізь... В Кривому Розі грали? Так, грали в Кривому Розі. В Кривому Розі грали, там є дуже класна така шелтер, притулок. Це одна з потужних соціальних таких установ. Це комуна якась то? Так, і вон, більше як... Я сказав би, це центр дитячої і юнацької творчості у них. Ось. І вони там молодці, вони роблять свою таку казку, гарні хлопці там такі. І ми там кілька разів їздили туди, так вони разів виступали. А найбільше у вас є якісь від якогось міста? Щоб прямо була якась образа там на якесь місто, я би такого не сказав. 100% нема, хоча були випадки такі, наприклад, в тому ж самому в Нікополі був концерт, коли ми приїхали в цей Нікополь, дали концерт в клубі, а клуб такий 90-90, просто чиїсь мізки там непомиті на стелі там, чи на стіні. От, і ми бачимо, що якісь напружені дуже організатори. Організатори напружені, бо цей клуб давно закритий. І вони якось там домовились, що там був концерт, але стоять на вході, щоб не прийшла податкова, поліція і так далі. А потім ми питаємо, що хлопці, де ж наші гроші? І грошей там нема, і ми стоїмо десь на окраїні цього Нікополя. І просто не знаємо, що робити. Добре, що нам було де там переночувати в тому Нікополі. Але треба було ще вибратися з цього міста. Потім ми їхали в Донецьк. Але незважаючи на якісь такі, це страшна така історія, якщо там з боку її знімати. Темні вулиці, нема грошей, ночувати на підлозі у директора Нікопольського рок-клуба. І ще всякі нюанси, які просто в інтерв'ю не розкажеш. Але запам'яталося цього не це, а коли ми сиділи просто на кухні з цим директором Нікопольського клуба і разом придумали пісню. І там за ніч на кухні в сейшені народилась пісня «Шлюзовик», яку можна послухати на альбомі «Конго», яка присвячена якраз великим водам, турбінам і так далі. Тобто був якийсь напряг, перелам, а потім був вихід цієї енергії такий, що Нікополь залишив по собі пісню, хоча ми не заробили там ні грошей, там нічого, іначе така була мрачна історія. Я отак все підвожу тебе, що ж ти, в чим ти Франківськ заходить, а чим ні? Не цікаві, бо це моє місто, і мені цікава твоя реакція на нього. Мені заходить всім, бо з Франківськом пов'язана безліч історій, і тут є багато дуже знакових, надзвичайно потужних людей, які є і для мене, і для багатьох в Україні орієнтирами. І орієнтирами, скажімо, і в плані літератури, і в плані музики, і моральні авторитети, якісь, яких можна, навіть не запитуючи, подивлячись на їх шлях, на їх лінію поведінки, обирати для себе якісь такі речі. От, і їх тут багато, тут концентрація таких людей шалена. Тому перше відчуття, як я би сказав, у Франківську, це повага. Повага велика до міста, до людей, до архітектури. Я сьогодні пробіжку робив по Франківську і дивився на вілли, яких не бачив, дивився на цю архітектуру модерну 20-30-х років. І це ясно, що це і колекція спогадів, починаючи від химери, через всі ці клуби, всі ці історії, всяких історій і п'яних, і веселих, і трошки сумних. І це і історії якихось друзів, які там вже поженились, там об'їхали там світ, як наша ця знайома Шандаун з Південної Америки повернулася. Забув, коротше. Не суть важно. Ми ще таки. Так.
І коралі, от зараз я згадую всі ці потяги. Да? Це невеличка книжечка, яка залишається завжди з тобою. І коли приїжджаєш в це місто, ти відкриваєш цю книжечку з погляду і ходячи вулицями, все це знову переживаєш і отримуєш такий дуже велике задоволення. Ти зараз приїхав в радійних справах. На радіо ти давно. Ми з тобою якраз і познайомилися, коли працював на радіо, це вже не знаю, скільки років, 5 років, мабуть. 15 чи більше, так. Да. Розкажи про історію зараз твою з Урбанспресом. Що це таке, як це сталося? І взагалі, що таке от зараз твоя робота на Урбан Радіо? І от ці всі сезони. Розкажи детальніше, тому що це наша дружня, врешті-врешт, медіа. І чому нам допомогти його ще яким чином і пропіарити, звичайно, само собою. Ну, на радіо я... 2003 року, і перші спроби були на українському радіо канал «Культура», це Хрещатик 26, коли воно ще було проводове радіо, і дай Боже здоров'я тому головному редактору, який дозволив мені без абсолютно жодного досвіду робити якісь там програми про літературу. Так я здобув свій перший досвід. І після того почалась вже робота в київських комерційних ефемах і так далі. Радіо певний час зникало в мене, ну, з мого життя, от, і його заміняла, скажімо, музика, там, гастролі або археологія, але десь воно завжди було поруч, якісь озвучки, якийсь звук, десе, і ще в 16-17 році вдалося реалізувати одну з програм на Urban Space Radio, тобто, якби я в темі. А тут трапилось так, що дуже гарна кам'янецька подруга, яка працює так само в теплому місті, сказала, що на одному Space Radio шукають програмного редактора, звела нас комунікацію з, з Юлею і Аня Пишинська її звати. І, ну, і начебто я попробував. Запропонував кілька форматів, і мені ця історія дуже цікава через кілька речей. Так ми зійшлися з Юлією Кушніри, яка зараз є мотором цього радіо, вона велика молодець. І забудемо, коротше кажучи, так хотів так багато. Я тебе спитав, що давай поговоримо про те, як ти зараз оця історія з Урбанспейсу, і розкажи про саме про цей сезон, скільки ти придумав про це. І цей сезон, Щоб люди почали слухати, да, розкажи, що це є. Цей сезон реалізується за підтримки фонду USAID, і присвячений він стереотипам. У нас є 5 програм. Одна присвячена життєвим стереотипам, де Саша Буль і кореспондент BBC Роман Лебедь, називається «Стерео Ранчо», і дуже круто там все зроблено. Це, ну, реально Саша записав все музичне оформлення програми сам, все воно дуже стильно, класно зроблено, і настільки йому сподобалось навіть над одягом працювати, послухати, не буду всі секрети розкривати, що можливо десь в такій стилістиці і альбом його новий буде. Що теж плюс, що радіо інспірує музикантів на якісь там нові звершення, мало не альбом. От, є програма, присвячена гендерним стереотипам, і веде львівська FM-зірка і організаторка концертів Ляна Мацького. Є програма про музику, одну ведуть класна група там авторів, кожен з них взяв по темі, це Саша Буль, Маргарита Куличова, Владі Ковачай. І ваша програма про явище 70-х-90-х років мохом проросло. І нарешті програма, яка більш дотична до культури, це «Гриці в ковчег», де Гриць бере Гриць Семенчук, так. Поет, хіп-хопер, так. Така от цікава зібралась компанія, і ми намагалися зробити цей сезон цікаво, як з точки зору концепції цих програм, щоб це не були просто розмови, щоб програма жила, мала свою душу, і якби, щоб не будувалась просто на цікавих гостях, на цікавих ведучих.
щоб і сам формат програми був цікавий і захоплював. Ми постаралися зробити, наскільки вдало вже оцінювати слухачами. Чекай, слухача, а тобі як? Оце вже сьогоднішній цей тиждень, це вже третій тиждень ефірів, правда? 8-го вийшло, значить, це третій тиждень, коли сьогодні у нас що? Сьогодні у нас понеділок, сьогодні у нас сьомий. Паралельно якраз з нашим ефіром. Кожного дня в сьомій вроді би цей ефір, так? І що ти скажеш, як от правний редактор після двох тижнів ефірів, допустимо? Ну, можна подивитись по, на рейтинги, Google Podcast, на Apple Podcast. Ми входимо в топи і потихеньку просуваємося вгору. І це не дивно, оскільки кожен з авторів вклав багато емоцій в цю справу. А там, де вкладаються і емоції, скажімо, все це продумано, ну це має працювати. А взагалі ці підкасти радіо тепер працюють чи ні, скажімо? FM-радіо вже смерть? Інтернет-радіо вже похоронило FM-радіо чи ні? Це такі глобальні настільки процеси, Олег Живанович, що я не відчуваю сили і компетенції говорити на цю тему. Я в цій історії, мені цікаво, що молоді люди, молода команда у нас Space Radio, вони бачать за подкастами майбутнє, вони бачать, як ці процеси розвиваються там, в тій же Франції, наприклад, в Польщі, в Штатах. Як працюють підкасти? Так, як це працює, як вони конкурують з фенками, які в них охоплення. От, молоді люди вважають, що за подкастами майбутнє, а наша справа зробити їх якісно, цікаво. Окей, так, да, значить, слухай, нове покоління, условно кажучи, як їх називають там всякі ці міленіали і решту, вони слухають підкасти переважно. Тобто вже нема такої статистики, що FM радіо вже мало хто слухає, тільки там в машинах і люди з однокласників, так, розділення такого. Треба володіти інструментами. Зараз ми щось скажемо, а нас поправлять. Хто нас поправить? Якісь аналітики. Ну, поправлять, значить, хай докажуть. Окей, ладно. Я сказав, що хотів почати з тобою розмову про археологію, але щось ми так розбилися на те, що було нам близько на музику. Да? І тоді останні, давай все-таки частину нашої розмови поговоримо про цю штуку про археологію. Оце вчора, коли ми говорили, я дуже багато речей знав подивовано в тому сенсі, що це дуже така професія, насправді, досить закрита. І з досить якимось, може, чогось обговорили, що з досить якимось сталим кодексом, структурована, виявляється, що у вас є історії, скажімо, що існує конкуренція, існують, як би це назвати, грубо, не бригади, а ті, хто, скажімо, там розкопує кургани, а ті, хто розкопує там якісь другі речі. Вузька спеціалізація. Вузька спеціалізація, що конкуренція, або, скажімо, що курганщики не мають права зайти на територію тих, хто розкопує, скажімо, там поселення, чи що. Через вузьку спеціалізацію. Через вузьку спеціалізацію. І що існує якийсь певний навіть етичний кодекс, що якщо хтось збочив вас в вашому цеху, скажімо, ті ж самі курганщики пішли і заступили чужу територію, це зразу знають всі, їх викидують, якщо не з професії, то викидують з цього цеху. Це все є, так? А з чим це так пов'язано? Набуває рису якогось ордена буквально, насправді. Ну, мені здається, що в багатьох наукових спільнотах, якщо взяти там, і я думаю, таке є і у біологів, і хіміків, корпоративні штуки, корпоративна етика, гумор і так далі. Мені здається, що це через те, як говорив і говорить мій вчитель Леонід Львович Залізняк, провідний спеціаліст кам'яної доби український, завідувач відділу кам'яної доби Інституту археології Національної академії наук України, що археологія – це моє хобі, яке оплачує держава. І взагалом люди, які в археології, вони в ній 24/8. Тобто це фанатична така справа, що коли людина не копає, вона там сидить, риє літературу. Все ж таки це не хобі, а життя. Це життя, так. Це абсолютно дуже така серйозна штука. І вона також потребує певного відречення від багатьох, певної юродивості, скажімо. І це сфера,
вона завжди недофінансована. Тому треба мати розуміння, якусь там звитягу, щоб туди йти. Тобто всі люди, які йдуть в професію в археологію, вони розуміють, на що вони йдуть. Але цей інтерес до пізнання, до процесу пізнання, він настільки серйозний і настільки потужний, що він всі оці от мінуси він нівелює. Ось. І, а там, де ідея, скажімо, і є якісь, ну, і цінності науки вищі, ніж матеріальна там штука, і ще коли є традиція, а традиція археологічних розкопок і академічної науки, археологія у нас бере з середини 19 століття, коли перші археологічні з'їзди проводились на території України, перші монографії, перші культури виділялися, наука, яка має 150-літню історію, вона мусить мати певні традиції. А оскільки ми працюємо не з лабораторним матеріалом, не з ефемерними матеріями, скажімо, а з конкретними речами, на яких можуть бути та матеріальними, певні зловживання, скажімо, через це і високі, і етичні штуки в такій музиці. Ну, дивні речі, в час такого повного тотального цинізму, скажімо, да? І ти кажеш про якісь речі, от абсолютно такі от цінність научна важливіша, чим решта, там от етика і так далі. Як це вдається зберегти? От, Бо археологія це наука все ж таки про світ мертвих. І люди, які працюють дійсно науково, працюють в археології, а не те, що зараз ввійшло в поняття як чорний археолог, хоча насправді це злочинці-мародери, такі самі, як копачі бурштину. Mm-hmm. От, і археологія, вона має справу зі світом мертвих. Mm-hmm. А все, що має справу зі світом мертвих, воно має таке нашарування, навіть якщо це абсолютно атеїстичні люди там працюють, та вона має оцей от фльор, такий, все, що пов'язане зі світом мертвих. Треба собі пам'ятати це, так. Чорна археологія – це проблема в Україні, чорна археологія? Це жахлива проблема і, на превеликий жаль, через доступність металопошуку, доступність цих апаратів. Вже кілька років волають всі археологи про те, що на території України на глибині 20-0,3 метра не залишиться скоро археологічного металу взагалі. Тому що кому не лінь, за 200-300 баксів купляють клюшку і йдуть, грабують, і скрізь ти не поставиш участкового, і участковий тобі не буде ловити по лісам цього мародера в метал шукачом. Ну, розуміло, так. Бо їх мало. Це, ну, проблема не вирішується, бо люди бачать, що можна на цьому збагатитись безкарно, легко. Ну, ти казав, що раніше в СБУ навіть був спеціальний відділ, який займався археологією, який, ну, старався якимось чином тормозити, щоб не возили те, що називається національне багатство. Так. Зараз цього відділу немає. На жаль, немає. Та, і, ну, мені здається, ставилось питання про відродження цього відділу. А відколи його немає? Це за нової влади, чи це ще за Порошенка, чи ще набагато раніше? Ви знаєте, я не скажу точно. Хто вигляд, хто казьок? Зеленський завжди, Порошенко як завжди, і всі казали. Треба погуглити, коли не саме цей відділ було скасовано, але я точно знаю, що обов'язкове обстеження земельних ділянок було скасовано в 2012 році. І це, знову ж таки, ну, це проблема, оскільки дуже багато... Це ворота для чорних археологів відкриваються. І всі ті землі, там, які хоча б можна було поставити, що там є там то поселення, там, неважливо, чи зможемо ми дослідити зараз, чи дослідиться воно потім. Ну, вже виходить, що 8 років землі змінюють призначення, їх віддають там під забудову, сільськогосподарські і так далі. І вже 8 років ми не маємо можливості цієї експертизи кожної земельної ділянки. І ставилось питання про доповнення до закону про охорону культурної спадщини цієї норми, яка була скасована, але, на жаль, поки що справа не виходить. Ну і в той же час, ми з тобою вчора про це говорили, в той же час з останніх сил археологічна наукова, ну, як це сказати, спільнота все-таки якось стримує, не дає, щоб відмінили закони якісь, які хоча б стримують і дотепер ще, ну, як би це сформулювати.
це ж варто тільки дозволити і вивезуть все. І ви не будете мати шансу зберегти і піде спекуляція. І є якісь законники, це ще зберігаючи. Так, слава Богу, що зараз не дозволені у нас вільні земляні роботи в наших історичних міст, історичних центрів, не дозволені у нас роботи на археологічних пам'ятках, які часто бувають в оренді у фермерів на 50 років, або близько підходять до кар'єрів. І це якраз ті ділянки, де археологи ще можуть попрацювати, можуть взяти інформацію з цих пам'яток і можуть щось зробити. От ми вчора говорили, я теж виказував дуже здивування. Насправді ж за тим, щоб дозволити відкрити для чорних регіонів, все це стоять мільярди грошей, тому що це скарби. І як це дається просто вченим, без всякого лобі грошового, стримувати цю навалу цих грошей, дуже дивно ж буде. Якщо так станеться, ти підеш на археологію чи ні? Для цього має бути комплекс факторів, але, знаєте, зовсім піти з археології вже неможливо, оскільки є певний заділ, який треба зробити. Ну, в тебе ще наукові роботи, ти кандидат. Навіть якщо співробітник науковий, так далі. Якщо зроблять так в Україні, там змінять якимось чином законодавство, що археологи не зможуть копати взагалі ніде. Для археологів знайдеться робота з інтерпретації і опису накопленого. Але ясно, що це була би страшна ситуація, якби дозволили самовільні забудови в межах історичних міст, якби всі наші історичні національні значення, пам'ятки, давні городища, кургани і поселення пішли зараз безконтрольно під ніж ескалатора. Найбільшої трагедії важко собі уявити. Чи були тебе пропозиції, скажімо, від нелегальних всяких структур, як до професійного археолога, там, за консультацією, за хороші гроші, що чувак, от де нам що шукати, проконсультуй нас, стан нашим провідником, подивимося в облон. Чи були? Періодично надходять такі пропозиції, але, скажімо, я уточню, що продатувати якусь річ, інтерпретувати якусь річ. Ага. Звісно, я відмовляю в грубій формі. А з приводу десь щось пошукати, то зараз останні роки людям просто продають каталоги, довідники з позначенням місць археологічних пам'яток. За невеликі чи великі гроші. Все це можна вільно на цих формах металопошуку купити. Тому зараз, на жаль, мародери в фахових провідниках не мають потреби такої. Це проблема вообще? Це катастрофа. От уявіть собі, що за останні 15 років по всій території України на глибину 0,2-0,5 метра вибирається камазами археологічний метал безконтрольно і продається. І цей процес, не то, що це триває рік, це триває з середини 2000-х років, коли металопошук став доступним, коли металошукачі стали коштувати по 300, по 200 баксів, і коли будь-яка дитина може просто вийти в ліс чи на ріллю і дістати з землі весь цей предмет, який знає. А це проблема всієї України чи це проблема законодавства бідної нашої країни? Скажімо, в якихось буржуйських країнах на Заході це якось все-таки більш загарантовано? На цю тему написані там просто тома. Є цілі спеціалісти у нас, які там ведуть роз'яснення роботу. Я буду зараз помилитись, там специфічне законодавство в Італії, специфічне в Британії. Але ясно, що ніде не дозволяють людям просто безкарно ходити по всій території країни і копати там золото чи серебрішки. Такого немає ніде. А Каддафі, наприклад, у своїй країні, ввів таку практику, яка багатьом кровожерливим археологам-науковцям дуже подобається. Вони розстрілювали з крупнокаліберного кулемета всіх мародерів. Він любив сам політати на вертольоті і в пустелі знаходити якісь попи і просто... У вас в кабінетах має бути портрет Каддафі висіти, насправді. От останнє питання таке, я тебе зажену в кут, а ти вирулю з нього.
Ви стартанули, скажімо, ти стартанув з Юрією з музичною своїм проєктом настільки потужно, що у вас все купив дуже крутий лейбл, скажімо, крутий менеджмент, все у вас вже там тури світові і так далі, і у вас немає більше нашого часу відволікації тільки на цей вид. І в тебе буде вибір. Все, поки археологія. Ти втикнув шоу-бізнес, так сказати. Я поставлю археологію на паузу. У мене вже були такі моменти в житті. Я ставив археологію на паузу з 2004 по 2009 рік. А потім до неї повертався. Але навіть я не скажу, що якби я такий господар свого життя, я там захотів поставити на паузу, захотів повернутися. У мене таке відчуття, що всі ці речі відбуваються за чиїмось, скажімо, сценарієм. І є певні знаки, є певні штуки, ніщо не дере. Та за чиї? Поїду за чиї. Треба бути уважним і спостерігати, не пропускати такі. Бачити і чути, так. Я тобі дуже дякую. І я вам багато від тебе чого знав. Дякую, що я з тобою поговорив. Ще ми не перший раз з тобою говорили. Надіюсь, ми ще з тобою поговоримо один раз. Ми з тобою дуже по кайфу говорити. Це був Павло Нечитайло. Музикант, археолог, поет і радійщик. І просто прекрасний чоловік. Я від нього ніколи не відчував в житті ніякої негативної історії, ніякого підриву. Справжній мужчина. Справжній мужчина Павло Нечитайло. Будьте здорові, це був Йод до наступної середини.